Була ще не публічна частина, працювала дуже активно. Розкажи про це. Ну, працювала агентура доволі активна, особливо на вже окупованій Херсонщині, Донеччині, Луганщині. Передавались на території Російської Федерації, Білорусі, передавались і Криму, передавались дані по переміщенню військ. Скільки, чого, як заходить, що є рідкісне, що варто ідентифікувати та знищити. І це було нон-стопом, і це працювало. І більш того, що ми тоді, ну, особисто я звертався до всіх допомогу. Ти, якщо пам'ятаєш, що тоді якусь вагу мав навіть Арістович, і він дійсно тоді, віддам тут належне, на початку війни допоміг знищити пару таких жирних целей, включає Краснуху російську на Чернігівщині. Працювали активно, а потім згодом це почались більш такі прогнозовані і яскраві операції. Були операції з дезінформації. Нас активно просили долучитись з операції оперативного прикриття. Я пам'ятаю, я дзвоню Бориславу Єхімовичу, на Харківщині знаходиться. Жди, скоро будуть приятні новості. Я йому, звісно, хотів сказати, що ми в курсі про ці новості, тому ми трубимо везде, що тільки буде Херсон. І інформаційно тоді була, от, я б сказав, еталонна інформаційна тиша під час проведення операції, під час звільнення великої частини Харківщини. Я б її назвав операція Федерікус 2.0. Вибачте, переб'ю, але дивись, ані я тоді, ані ті, хто були, ну, володіли тою інформацією, в інформаційне поле це не пускали. Я ж кажу, це було еталон зроблено. Але ти ж бачиш, скільки разів якраз говорячи голови, які хотіли попіаритися, торпедували операції. І це, на жаль, треба визнати. Слухайте, я пам'ятаю прекрасно, коли торпедувалися операції і біля... Це ще починалося з Сєвєродонецька. От якщо відверто казати, оця вся дрань була, і коли про всі говорять зараз про літній контрнаступ 23-го року, то я скажу відверто, що ми інформаційно його просрали, ще не починаючи. От і все. Тому що, як би Генштаб тодішній не кричав, розумні люди, всі почали кричати, рисувати свої карти, робити зливи на перегонки. Так не можна робити під час війни. От що мені зараз, наприклад, можна сказати, подобається, що є певна інформаційна тиша по Запоріжжю. Ну, що відбувається там, ніхто не знає. Ну, десь прорвалися локальненько. Але в сучасній війні локальненько і прорив на 10 кілометрів – це ніхрена собі локальненько. Вот. Щодо ефективності інформнапалм за цю війну, ну, давайте тобі скажу отак з пафосом. Я не знаю жодного підрозділу в світовій історії, який би за 3 тижні знищив 2500 старлінків цілих. А ми це зробили. Давайте про цю операцію, тому що це неймовірно, і ваш збір інформації, ваше просування наративу, ми допоможемо вам зареєструвати Starlink. Ну, слушай, дивись, я кажу відверто, мені дуже подобалася операція, яку ізраїльський Мосад провернув з пейджерами. Ви зробили геть інше, але дуже в схожій площині. Розкажи, нарешті, ну ж це можна розказати. Ну, я можу розказати це в деталях. По-перше, я скажу відверто, і я віддам належне комунікацію з теперішнім міністром оборони Федоровим. Тобто, там пояснювати не приходилось, навіщо це треба і що це може дати. Тобто, ми здобудемо дані, ви забаните. Гаразд. І ми, мілітант Стерненко, хлопці з української частини колишнього кіберукраїнського альянсу, тепер це 256-та кіберштурмова дивізія, як вони себе називають, розграбили бот. І це якраз співпало з тією датою і позицією, коли у росіян поблочили старлінки на їхній території. І вони ж, звісно, кинулись, бо все построєно, у них вся система зв'язку, абсолютно все побудовано на Старлінку. Чого його забанили? Старлінк в Росії. Скажу чесно, що останньою краплею аргументації української сторони було показування Маску, що кацапи використовують Старлінк для того, щоб поцепити на шахет і бомбити гражданське, ну, цивільне населення, в тому числі поїзди. І тоді вже дядя Ілон Маск сказав, ну так, гайс, так робити нельзя, слава Богу. І, в принципі, це стало відправною точкою. Ми ж, розуміючи, що росіян кипить, створили чат-бот,
в Телеграмі, що реєструйтесь, ми вам поможемо з перереєстрацією, перепрошиттям, бла-бла-бла. І для того, щоб в це повірили, ми використали, в принципі, була така в 86-му році проведена ІПСО Радянським Союзом, вона називалась «Інфекція», тобто це створення міфа, що СНІД придумали в американських лабораторіях. Що було зроблено? Тоді використали дешеву індійську газету, яка пішла моментально, випустили статтю на англійській мові, яка пішла моментально скрізь по країнам третього світу, і, в принципі, цей міф до сієї пори існує. А ми ж зробили аналогічно, ми знайшли пару телеграм-каналів доволі популярних, і з певної аудиторії їх взломали у росіян, запулили цю новину про цей чат-бот, і він пішов гуляти в масах. І поплило реєстрація. Но, люди добрі, якщо я вам скажу, що кацапи дуже хтиві, безпринципні і абсолютно не колективні тварини, то в мене для цього є навіть підтвердження. Були такі речі, які на голову не лазять, а тобто, мужики, давайте ми вам заплатимо за те, щоб у нас Starlink розбанили раніше, ніж наших суміжників. Ви розумієте, тобто ми самі будемо крутими, а наші суміжники хай погибають. Ми ж, так, звісно, от номер там криптогаманця, все. Ми подякували підрозділам Збройних сил так званої Російської Федерації за фінансування на FPV-дрони Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Ви були не перевершені. Так само кацапи нам начислили $3000. Відверто, з цієї операції всі гроші пішли на ці FPV, бо треба було закривати потребу. А коли ми вже назбирали достатню кількість даних, почали випливати інший цікавий момент, було Службі безпеки України, яка вчора святкувала свою очередну річницю, передано дані по близько 30 колаборантах, які хотіли зареєструвати Старлінки в Україні і передати російській стороні. А з цього моменту може, Петро, дивись, я правильно розумію, що громадяни України фактично крати, це не агентура, це саме покидьки, які просто для себе обрали варіант допомогти окупанту і зрадити країну. Це ж не агентура була. Ти абсолютно правильно вказуєш на це. Це була не агентура, це були покидьки, колаборанти, яких просто, в принципі, вони йдуть по статті державна зрада. Все чудово, там скільки від 10 до пожиттєвого з конфіскацією майна, я вважаю, шикарна стаття. Ними займаються? Да, напряму, тому що, слухай, є весь фактаж. Факт співпраці з можливим державним агресором. А ми передали цю, і потім відбулася така тема, що нас, грубо кажучи, спалили. І що ми робимо? Сидимо з пацанами і кажу, а давайте все це вивалимо в паблік. Навіщо? Побачите. І ми вивалюємо цю операцію в паблік. В Україні переможенька. Тобто ми для свого населення показуємо, що ми ще ого-го можемо кацапам давати теж паутину в кіберсфері, як ФСБшники дали. А у них починається глобальний страх і недовіра одне до одного. І це було чудово наблюдати. Ти зрозумієш, що при проведенні ІПСО психологічний фактор в протидії на противника, він головний. І він спрацював. Вони почали до цієї пори не довіряти одне одному. Оскільки одиничні запроси робити доволі важко на відновлення Старлінків. А так, то це, не виходить у них. Так що отак от. Ми кацапів трошки нахлобучили. Етім самим, і вони доволі сильно обідались. Я відразу можу посіяти і зраду, і перемогу. Я вам скажу, що у росіян є ще працюючі Старлінки. Ми знаємо про це. Вони все одно змогли десь зареєструвати, десь якось. Це не тільки там наші колаборанти, вони теж, вибачте, вони потужна розвідка, давайте віддавати ворогу належне. Вони намагаються з цим працювати, але шкоди нанесено доволі значною. Ви самі бачите по фронту і по втраті зв'язку у них. А те, що вони виставляють, со своєї спутникової, прості господі, групіровка спутникової зв'язі, це кров гівної палки, і це дуже приємно наблюдати, як воно, знаєте, як воно горить і палає. Іншим моментом з таких операцій це дуже багато закритих є. Десь, для вашого розуміння, 95% іде не в паблік.
Ну, я можу сказати, що в 2023-2024 роках в Росії була ряд непублічних самогубств та автокатастроф, які причинили до того, що зменшилась кількість пілотів ВКС РФ. Чудова інформація. Ми Чудово. не можемо підтвердити або спростувати свої приналежності дій до цього, але факт залишається фактом. Тобто, пошук цілей військових і воєнних злочинців на території РФ, встановленням всього, що для подальшого їхнього покарання, цим теж займається частина команди. Постійний аналіз документів, які приходять там з різних джерел, в тому числі друкованих. Завдяки Асінту при одній з наступальних операцій Збройних сил України, наприклад, був забраний повністю ЗКП ОС з усім обладнанням, тобто запасний командний пункт. Ти уявляєш, що це? З РЕБом, з РЕРом, з усім. Запакований навіть був АІСТьонок тоді. Станція наземного радіоелектронної розвідки. Тобто це, для піхоти це там мічта. Тобто з такого. Плюс пошуки обходу санкцій постійно. І поляків ми, як ви бачили, нахлабучували за те, що вони Мі-8 в свій час питались і питаються поремонтувати для кацапів. І уграм досталося, а також іншим периферійним країнам. Колись наша стаття про мотори Саїто викликали дуже великий резонанс і в Японії теж. І там хлабучили за це хорошо. Останнє також цікаво, це викриття так званого російського ОКБ, це конструкторське бюро, яке займається проєктуванням і створенням, вони дійсно вже це роблять, замінника бомбардувальників Ту-22М3, Ту-160. Тобто вони свого літака намагаються зробити з величезними проблемами. Скрили багато чого цікавого по їхньому Су-57. Це найновіший їхній літак, який вже, в принципі, в серію може бути запущений. Він же там є якесь виробництво у нього. Ну і ми ж перші глазастые побачили, що якби два Путіна була в новогодню ніч. Один щось був по регіонам у Ізірана виступав з одною кроваткою, а інший з красним по регіональним телевіденням. Так от саме цікаво, що незалежна експертиза підтвердила, що оба Путіна були згенеровані штучним інтелектом. Тобто ж Путін вживу, по факту, не виступав. І кацапи присахали і казали, що, а цар-то не настоящий. Що там, що там. І тут багато, пішло цікавого. І одна з найцікавіших операцій, це була під час української кампанії на Курщині. Це було виявлення і співпраця з місцевим населенням щодо ідентифікації і точного місця розташування кадирівців, для того, щоб хлопці з 8-6 полків ССО брали їх в полон. І це спрацювало дуже чудово. Їх хорошо міняють на обміні, на наших хлопців. До речі, ти знаєш, я, кстати, знайшов ту фотку, коли ми з тобою зустрілися, і себе в тому пальто. Пальто таке собі. Ти його зберіг? Воно? Да, я це пам'ятаю. А на наступний день я був вже в Ірпіні. І, до речі, ти мені тоді показував, ви якусь техніку першу захопили або знищили. Я не пам'ятаю, що це було. Або сонцепір, або щось таке у вас було перше. Або краснуху. Щось ви тоді... Я пам'ятаю це, ти ж мені це показував. А я тоді на наступний день заходив тоді в Ірпінь, і ми якраз обговорювали, там багато чого. Але дивись, при всьому цьому ми з тобою тоді проговорювали, що війна надовго. Давай відверто, це ж було зразу зрозуміло. Я зразу тобі сказав тоді, що... Ти пам'ятаєш, ми співпали в цьому, що я сказав тобі, вона точно не на рік і не на два. Це довго. Я ж тобі сказав, що ти на пенсію війдеш з окончанням війни. Ти посміявся, каже, дуже можливо. Було. Але дивись, у нас сьогодні величезна кількість людей живе в парадигмі от-от пройдуть переговори. От щось буде. Я на днях, читаючи статтю в РБК, прочитав те, від чого в мене кров з очей пішла. Там написано, що ми, депутати Слуги народу, були в піднесеному стані, тому що сподівалися, що переговори досягнуть результату. Скажи мені, будь ласка, якщо тобі як осінтеру, мені як політику зрозуміло, що війна буде тривати довго, а депутати це не розуміють, це про що говорить? Це про те, що вони не, розумово обдаровані там настільки, чи це на те, що вони інфантильні?
Я серйозно запитую. Розумієш, я тобі поясню. По-перше, у депутатів є свої політичні темники, які вони мають транслювати. І амбіції на наступні вибори, які вже ніхто не скриває, вони вже готовляться, деякі з них відверто зараз під час війни. Ми це все теж бачимо. І їм потрібно транслювати для того, щоб набити рейтинги, якісь вони виросли, оскільки вже років вони там, нічим особливо примічательним і класними законодавчими ініціативами не виносили. Хоча, ти знаєш, я казав, що я повірю в цю Верховну Раду під час війни, коли буде прийнято хоча б 4 закони. Закон нормальний про самозахист, про відповідальне володіння зброєю нема. А реформа СБУ буде проходена, і реформа судів була, і реформа судів. Все.